Так, дивимося, як він зараз буде заїжджати. Рибаки вон теж розходяться вже з відрами. Так, а ну-ка. Бо-бо, все їх. Клас. Все. А теж чоловік йде без маски вон кудись. Вона в масці, він без неї. Вон чоловік йде теж без маски. Хто як? Не знаю, що люди де говорять, нема тут тої розбешаки такої, як нас в Україні. Все спокійно, все вільно.